Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині зафіксували 10 нових випадків COVID-19. Таку інформацію надав обласний департамент охорони здоров'я. Всі захворілі дніпряни. Загалом у регіоні 791 лабораторно підтверджений випадок коронавірусної інфекції. Подолала недугу 91 людина. Півмільйона за свободу злочинці викрали мешканця Тернівки. Забрали в нього телефон, документи та автівку. Викрадачі катували чоловіка, поки він не погодився знайти гроші. Його відвезли додому та пообіцяли незабаром повернутися. Чоловік одразу звернувся до поліції. Зловмисників шукав весь особовий склад карного розшуку Павла Града. Відпрацьовуючи 1 травень, поліція виявила авто потерпілого, а під час огляду у водія вилучили особисті речі потерпілого. Згодом правоохоронці з'ясували, що до складу злочинної групи входили 5 чоловіків від 20 до 35 років. Наразі 4 викрадачів затримані, ще одного розшукують. Їм загрожує до 12 років тюрми. Перейшов на інший бік. СБУ блокувала діяльність наркоугруповання, яке організував екс-слідчий одного з райвідділків поліції Кривого Рогу. Разом з місцевими кримінальниками він організував наркобізнес. Вони контролювали збут амфетаміну в кількох районах міста. Психотропні речовини зловмисники виготовляли у власній нарколабораторії, яку облаштували в сусідній області. Щомісяця ділки збували заборонених речовин на понад мільйон гривень. Організатора та п'ятьох його спільників затримали. Загалом у фігурантів вилучили майже 1000 розфасованих доз метамфетаміну і канабісу загальною вартістю понад 1,4 мільйона гривень. Наркоділків затримали і в Кам'янському. Поліцейські документували їхню злочинну діяльність кілька місяців, зібрали докази та затримали 2 місцевих жителів, причетних до збуту наркотиків на території Кам'янського та прилеглих районів. Під час обшуку у квартирах фігурантів вилучили дози фасованого опію та марихуану. Вилучені речовини направили на дослідження. Наразі одного із затриманих взяли під варту. Рішення по іншому зловмиснику ухвалять після експертиз. Наразі поліція відпрацьовує зв'язки затриманих. Триває розслідування. На пожежі врятували 2 дорослих та 8-річну дитину. Займання сталося в багатоповерхівці на проспекті Поля у Дніпрі. Прибувши на місце, ДСНСники з'ясували, що пожежа виникла на сходах між 4 та 5 поверхами. Там горів інтернет-кабель. Сильне задимлення не дозволило жильцям самостійно евакуюватися з верхніх поверхів. Тому пожежники зняли їх за допомогою автодрабини. Стояти у чергах не обов'язково. Тепер у Дніпрі для проїзду у громадському транспорті можна оформити електронний квиток. Відповідний мобільний додаток розробив департамент інформаційних технологій міськради спільно з фахівцями IT Дніпро Ком'юніті. У мерії кажуть, електронний спецквиток – це зручно. Більше того, це дозволить значно скоротити черги у пунктах видачі документів. Як оформити електронну спецперепустку? Далі в сюжеті. Майже тиждень біля міськради шикується величезна черга. Це за перепустками для проїзду в громадському транспорті. Загалом у місті працюють 5 пунктів, де щодня 26 співробітників видають спецквитки, але черги не зменшуються. Не більше людей приходить зранку, кажуть фахівці. Черги вони є тільки зранку. Тобто багато людей, дуже багато людей, які приходять в 8, о пів на 9, о 9, хоча всі знають, що пункт видачі він працює з 10 до 16. Тому станом на 10 вже є там 60-70 людей в цій черзі. І поступово підходять нові люди. Як тільки пункт видачі відкривається, вони обробляють 1-2 людини кожні 2 хвилини. Кожен стол. Таких столів у нас у міській раді, наприклад, 6. Дніпрянка Олена дотримувалася карантинних обмежень досить довго. Тепер, каже, щодня має їздити у справах в центр міста. Для цього прийшла за перепусткою. Хоч черга й була довга, однак, каже, жінка стояла не більше 10 хвилин. Сиділа на карантині. А теперь, когда уже появилась возможность, значит, надо брать пропуск. Да очень быстро, очень. Ну вы же вот там подошли, мы там стояли, мы уже на ступеньках.
А ось Вікторія бере перепустку, щоб їздити на роботу. Тривалий час сиділа вдома на карантині. За потребою користувалися таксі, а ось тепер прийшла за спецперепусткою. 10 хвилин і документ на руках. Але не для всіх городян все проходить просто та швидко. Аби позбутися черг, у міськраді розробили мобільний додаток. За його допомогою можна отримати спецпроїзний онлайн. Якщо ми там в середньому видаємо по 12-15 тисяч в день цих білетів, то понятно, что скопление этих людей достаточно сложно отрегулировать. Потому городской совет в достаточно короткие сроки, то есть я бы сказал рекордные сроки, разработали приложение. Отже, тепер, щоб отримати спецквиток для проїзду в громадському транспорті, йти до пунктів видачі не обов'язково. Усе можна зробити онлайн. Оформити перепустку можна через мобільний додаток у Google Play для смартфонів або на сайті dnieprorada.gov.ua. Незабаром ця послуга стане доступною через App Store. На офіційному веб-сайті міської ради є розділ «Послуги для мешканця». У ньому вже є посилання «Електронний спеціальний квиток міста Дніпра». Переходячи на нього, є посилання на додаток у Google Play Market. Також можна оформити заявку у веб-версії для зручності, а потім відкрити її за допомогою додатку. У міськраді кажуть, розраховують, що з наступного тижня черги біля пунктів видачі проїзних спецперепусток зникнуть, адже процес їх отримання для містян максимально спростили. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Три етапи. Мінінфраструктури та МОЗ розробили план виведення транспорту з карантину. На першому етапі планують запустити міський транспорт, крім маршрутних таксі та приміські у межах одного району, а також відкрити внутрішні авіаперельоти. Частково відновлять цю роботу залізниць. Посадовці кажуть, курсуватиме до 50% електричок у години пік. Також на рейки вийдуть 42 поїзди дальнього сполучення. На другому етапі дозволять міжобласні та міжнародні автоперевезення. Запустять всі приміські поїзди, які курсуватимуть у світлий час доби, і всі пасажирські поїзди, крім сезонних. А на третьому етапі відкриють міжнародне авіа- та залізничне сполучення і запустять сезонні потяги. Всередині порожньо, а метро працює. Дніпровський метрополітен продовжує свою роботу попри карантин. Поки немає пасажирів, кипить робота на станціях та в депо. Фахівці проводять капітальний ремонт ескалаторів, перевіряють рейки та технічний стан потягів, модернізують вагони. Як дніпровська підземка готується до виходу з карантину, бачила наша Марія Бондар. Тихо та темно – такий вигляд має метро на карантині. За понад 20 років існування дніпровського метрополітену така картина вперше. І хоча станції для пасажирів зачинені, робота там все одно кипить. Метро готують до виходу з карантину. Працівники проводять ревізію рейок, ремонтують ескалатори. Є час і на карбування швів. Кажуть, раніше це проводили тільки вночі. Нержавіють без діла і вагони. Щодня вранці і ввечері один потяг робить два обкатні кола. У такий спосіб перевіряють перемикання швидкостей, справність гальм, рейок та світлофорів. Потім поїзд повертається на огляд у депо. Спочатку вагони оглядають слюсар та електромеханік. Говорять, на це витрачають щонайменше півтори години. Осматриваю, щоб ящики були закриті, щоб кріплення були на них, тросики, щоб були кріплення, щоб не терялося. Приділяють увагу і салону. Тут перевіряють двері, всі вмикачі у кабінці машиніста та радіоприймач. При нажатті клавіші. Раз, два, три. Эту информацию слышит. 3-2 раз. То есть это обратная клеточка идет. И так проверяется каждый вагон. Також у карантин знайшовся час і на модернізацію деяких вагонів. Тепер вони наново пофарбовані. У депо метрополітену наголошують, в їхній роботі майже нічого не змінилось. Адже справність вагонів співробітники забезпечують щодня. Карантин дозволив провести деяку модернізацію подвижного составу, кабін, в частності,
культурне состояние доведено до більш високого рівня, покрашених вузлів вагонів. Метро в Україні будуть відкривати, коли пандемія коронавірусу піде на спад. За планом, це відбуватиметься на четвертому етапі виходу з карантину. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, це буде не раніше 22 травня. Але дніпровське метро готове до роботи в будь-який момент. Зараз ми робимо такі всі наладочні роботи, і я думаю, ми підготуємося і пустимо. Как только будет дано разрешение на работу метрополитена, в зависимости, какое оно будет, с ограничениями или без, так мы и будем работать. Но, в принципе, мы готовы выйти сразу на 22 число, выйти в штатном режиме и, согласно графика, опустить все поезда, которые у нас в плановом порядке и должны работать. Коли підземка повернеться до звичного режиму, підвищення цін на проїзд не планують, зазначили в метрополітені. Марія Бондар, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі в ефірах. На все добре.